Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 4 вересня поблизу Тьоткіно, за даними телеграм-каналів, ціла колона російського СОБРу перейшла на сторону ЗСУ та після перевірки доєдналась до РДК. Більше інформації згодом. В той же час військовий дядя Вася розносить окупантів та зелених мародерів. Бажаю міцного. Друзі, з Курської області є декілька гарних новин. На сьогодні ЗСУ вже продвинулись приблизно на 35 кілометрів вглуб Московії і вже більше 15 населених пунктів повністю контролюються Збройними силами України. Також, друзі, гарною новиною є те, що наші підрозділи повністю знищили підрозділи Ахмат, які там дислокувались. Про це офіційно заявив Алудінов, це один із представників Кадирова в Москві. Я вважаю, це дуже гарна, добра новина, тому що особовий склад підрозділів Ахмат складався не з воїнів, а із садистів, насильників та мародерів, які тільки могли воювати в TikTok та проти жінок, дітей та стариків. Тому я думаю, зараз не лише Путін в шоці, а й Дон-Дон в ауті. Також важливо ще зазначити, що в полон здалась велика кількість офіцерів ФСБ. І це теж гарна новина. Я думаю, це було приблизно так. Дон-Дони вигрібали, а ці подивились та думають, та ну на, похватали білі прапорці і зі словами «Слава Україні! Путін хуйло!» здалися в полон. Ну, приблизно так. Скажімо так, для нас це реально джекпот. Сотні знищеного особового складу РФ і десятки знищеної військової техніки. Це повна деморалізація не тільки військових, а й спецслужб. Також дуже важливо, і мені це сподобалось, що мирне населення Курської області в більшості своїй зустрічають Збройні сили України як героїв, як визволителів. Коротше, в Кремлі та на Луб'янці зараз істерика. Навіть деякі їхні генерали почали відкрито говорити про ефективність та професійність Збройних сил України. І я впевнений, що все те, що зараз відбувається в Курській області, є дуже і дуже важливо для нас. Та й взагалі, це все, я думаю, призведе до закінчення війни. Як мінімум, у нас з'явився дуже серйозний аргумент для розмови. Друзі, ці всі події повністю відкрили очі світу на нікчемність та безпорадність Росії. І зараз я впевнений, що після такого успіху озброєння та боєприпаси набагато швидше будуть надходити до нас. Друзі, підсумовуючи, можна сказати наступне. ЗСУ – це наша гордість, сила та надія України. А ось для українців є одна невирішена проблема. І ця проблема – наша влада мародерів та корупціонерів, які саме зараз, саме під час цих всіх подій, як востаннє, грабують нашу країну, знищують економіку та знищують конституційний устрій. І ми маємо щось з цим робити. До речі, нещодавно був в Києві і скажу так, мародери та корупціонери так нас бояться всіх, що забарикадувались і думають, що барикади та БТРи їх врятують від народного гніву. Знайте правду, дякую за увагу, бережіть себе, тримайте кулачки за ЗСУ, слава Україні! Бажаю здоров'я! Друзі, дивлячись на те, що пишуть та як відповідають люди на ті чи інші питання, стає очевидним, що влада використовує проти нас дуже ефективні інструменти, які продовжують роз'єднувати нас по різним соціально важливим питанням. Я думаю, що ми на правильному шляху маємо продовжувати змінюватися, аналізувати, інформувати та запам'ятати раз і назавжди, до чого призводить помилка в суспільному виборі. Ми маємо також пам'ятати та нагадувати іншим, що саме ця влада, усі без винятку, політики та політичні сили, слуги, Порошенки, Тимошенки, Разумкови, різні там Гончаруки, Ляшки, Стефанчуки та інші, напередодні повномасштабного вторгнення вони всі знали про початок повномасштабного наступу Збройних сил РФ. Друзі, це знав майже весь світ. Але замість організації процесів евакуації мирного населення та організації військово-оборонних заходів, вони всі разом своїми діями, бездіяльністю та дезінформацією сприяли вторгненню сил супротивника на території України.
на території міст та селищ України. Друзі, вони і зараз всі разом грають з нами в гру та прикидаються а-ля патріотами, а насправді разом розводять нас усіх. Ви подивіться, як вони голосують в парламенті. Вони усі разом голосують за одні і ті ж антинародні та антиконституційні закони. Зверніть увагу, що усі ті мародери та корупціонери, які сидять у Верховній Раді України, усі як один навмисно не піднімають темп відповідальності вищого керівництва країни за провал підготовки до повномасштабного вторгнення Збройних сил супротивника. Друзі, я не знаю, як для вас, а для мене очевидно, хто в Україні є головним внутрішнім ворогом, а також хто є головним ІПСО. Друзі, ми маємо пам'ятати про усі події та робити висновки. Бережіть себе, знайте правду, вірте в ЗСУ. Слава Україні! Паралельно з цим у Росії продовжують вибухати і горіти нафтопереробні об'єкти. У ніч на 1 вересня уражено завод «Газпромнефті» під Москвою. За даними західних ЗМІ, він призупинив роботу установки «Європлюс», яка видає близько половини загальної потужності. Росія не встигає гасити пожежі після ударів по НПЗ. 1 вересня на московському нафтопереробному заводі виникла пожежа. Російська влада заявила про масовну атаку дронів. Міський голова Москви Сергій Собянін стверджує, що один збитий безпілотник під час падіння пошкодив технічне приміщення НПЗ і там гасили локальний спалах. За даними Reuters, завод може відновити роботу після ремонту установки «Європлюс», на який знадобиться приблизно 5-6 днів. Ця установка переробляє близько 50% сирої нафти, з якої виробляють бензин, дизельне пальне та авіаційний газ. Також заявлено, що було здійснено спробу атаки трьома безпілотниками території Каширської ГРЕС у Московській області. Про пожежу на цьому об'єкті влада промовчала. Водночас російські пабліки опублікували фото і відео очевидців, на яких видно наслідки атаки. Загалом у ніч на 1 вересня дрони атакували об'єкти в 16 регіонах РФ, серед яких Воронезький, Білгородський, Рязанський, Калузький, Московський та інші. Міноборони РФ звітувало про знищення 158 безпілотників. У Кремлі традиційно запевнили, що істотної шкоди атака не завдала. Але це була наймасовіша атака БПЛА по території РФ, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Серед цілей не тільки Московський нафтопереробний завод, а й Каширська і Конаковська ГРЕС. Видані важливі історії проаналізувала карту пожеж НАСА. Вночі супутники зафіксували температурні аномалії на території Новолипецького металургійного комбінату військової частини 106-ї дивізії ВДВ в Тулі, а також на трьох цементних заводах Калузькій і Московській областях, які раніше горять у Росії нафтобази, причому горять довго. Так, про ліквідацію відкритої пожежі на нафтобазі в Пролетарській Ростовській області повідомила через понад два тижні після атаки безпілотників. The Insider пише, що під час гасіння об'єкта постраждали 47 осіб. Такі пожежі вкрай болісно позначаються на економіці країни-агресора. Кажуть експерти, в травні 24-го року Пентагон повідомив, що щонайменше 14% нафтопереробних потужностей у Росії виведено з ладу. Атаки на НПЗ у Росії тепер можна назвати частими і масовими. Наприклад, 28 серпня вдруге дронами було атаковано нафтобазу «Атлас» у Ростовській області. Наступного дня Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що її атакувала Сила оборони і Головне управління розвідки. А раніше, 24 серпня, було підірвано великий склад боєприпасів в Воронезькій області Росії. За даними Головного управління розвідки України, на цьому об'єкті, що має назву «Захист», зберігалися понад 5 тисяч тонн боєприпасів, включно з артилерійськими, танковими снарядами, патронами для стрілецької зброї, ракетами класу повітря-земля. Спочатку року дрони атакували російські НПЗ щонайменше 64 рази, повідомило BBC. На деяких заводах перестала працювати установка первинного перероблювання нафти. У першому кварталі свої потужності зупинили щонайменше 7 російських заводів. Після успішних атак по російських НПЗ Кремль засекретив дані про виробництво дизпалива. Тепер статистика про ринок бензину недоступна. Росія заявила про продовження заборони на експорт бензину до кінця серпня, потім до кінця осені. Тепер до наступного року розраховувати на скорочення атак країна-агресор не може. Київ планує нарощувати виробництво безпілотників. У 2024 році виробництво дронів в Україні може досягти 2 мільйонів одиниць, повідомили в Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. В цьому секторі залучені близько 200 українських компаній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.